Майстер-класи, ігри та пісні. В Миколаєві 12 серпня на базі гуманітарного штабу «Будинок офіцерів флоту» відбувся ярмарок «Прості як діти». Це вже четвертий захід. Сам проєкт був започаткований в липні 2023 року, розповіла його кураторка Світлана Овчар. Починали ми, з нами було всього 5 майстрів, то на сьогоднішній день з нами вже 13. Ми збираємо донати. Донати збираються на два напрямки. Один з напрямків – це допомога ЗСУ, і один з напрямків – це на підтримку табору «Яскраві канікули», тому що ми не маємо грантової підтримки. Мене запросили прийти трошки порозважати дітей. Лексус у нас – це карликовий удав, йому 15 років. Це карликовий удав, його зовут Лексус. Сухая сумочка. Сказали, вона ручна, мені подобається. Весь тон дуже тяжело, але мені подобається. Я себе завжди хотіла з Лілі додому. Мы лепим из глины. Дети лепят, что хотят, что придет на ум. В основном вот сейчас мы ее чашечки лепим. Я леплю чашку в виде котика. Чашка в виде котика, только без глаз. Ми про захід дізналися з дитячого табору. У мене дитина ходила неділю в дитячий табір сюди вдов. Зразу сюди сіли, тому що дитина дуже полюбляє пластилин з маличку. Він ліпить кораблі. В основному це кораблі, тому що з 2 років ми мріємо стати капітаном. Дякую.